перейти на рослинну дієту та берегти екосистеми блакитного вуглецю, ламінарії та мангрових лісів. Такі поради від ООН для людства. Адже, за даними фахівців цієї організації, вже через 30 років землю можуть накрити спека та хвороби. А на що погодились би дніпряни, аби запобігти кліматичному лиху? Дізнаємось просто зараз. Мені вже поздно щось міняти. Як моя мама говорить, краще хорошого понемножку все. Всього понемногу. Дочка от старається і мене приобщає відказатися від пакетів. Я вважаю, що це повний бред. Всі, любі всі розкази. Які там слідучі предложення ваші будуть? Я дуже-дуже поспішаю. Вибачте, будь ласка. Так, да, корови дуже багато метану производять, і це плохо впливає. Но ми ж животні з вами. Вот. І для нас дуже важливо потреблять різну пищу для того, щоб ми були живі і здорові. Стараюсь поменше брати пакетів в магазині. Також там якісь батарейки я відношу. Я дуже спішу. Змінювати виробництво, викиди від фабрик, зменшувати промисловість, скажімо так. А що ви особисто робите для екології планети? Менше намагаюся використовувати пластикових пакетів. А на переробку віддаю папір і скло. Якщо б в цьому була нужда, я б, звісно, відказалась. Але насправді я їм м'ясо, як звичайний чоловік. Я дуже люблю покупати якісь продукти, які теж написано «еко» і в цьому плані. І також вибрасувати мусор, знаходити мусор. Якщо його немає, я держу це в руках до останнього, поки я просто виброшу. Ніяк. Чому? Того, що кожен має робити те, що він хоче, в пределах закону. Я не настільки сильна в, скажімо так, в цьому процесі, мабуть, тому не зможу вам об'єктивно відповісти, к сожалению. А що ви робите для того, аби дбати про екологію планети? Наскільки можу, сортую сміття, наскільки можу, прибираю за собою, не знаю, воду економно використовую.